єгипетського колективу університету Бенха виконає софійський танець, який відображає мусульманську філософію про рух Всесвіту, який розпочинається в одному пункті, в одній крапці і до неї повертається. Танець називається «Танора», а виконує його соліст гурту Бенха Валід. Wait, answer him, I will be touching the floor. Don't worry. Let him translate them. عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت يا حبيبي فاهدك يا قلب ورفقا صلي على
Thank you.